Бачимо наочно, що тут наша єпархія і духовенство активно задіяні і зацікавлені в акції, екологічній акції для збереження нашого довкілля. Особливо йде мова про те, щоб чим скоріше викорінювати штучні вінки, але щоб були живі квіти і жива молитва присутня на похоронних процесіях, молитвах і так далі. Наша єпархія задіяна в цьому, тому що церква не може бути осторонь тих проблем, які є дуже насущними у нашому краї, на Закарпатті і взагалі в Україні. Тому надіємося на те, що будуть кроки вперед, і надіємося на те, що і церква, і суспільство, особливо праця у суспільстві над свідомістю, щоб наші парафіяни, щоб наші жителі були свідомими того, що ми самі робимо і лишаємо чисте довкілля, чисту природу, зберігаємо її для своїх дітей і прийдешнього покоління. Лише від нас дуже багато чого залежить, звичайно, спільною працею і спільними зусиллями. Тому ця праця у нашій єпархії йде по всім парафіям, щоб на кожному цвинтарі був такий присутній банер, який несе цю важливу інформацію. І, можемо сказати, вже видно невеличкі плоди, тому що ті більш свідомі християни вже приймають цю ініціативу, і воно видно розвиток і по чуть-чуть кроки вперед. Ми стараємося використовувати і вже давно використовуємо живі квіти і чого другим. Бажаємо, тому що то красиво і екологічно. І не приносить шкоди довкіллю.
що можу побажати? Створений світ і природу, яку Бог нам подарував, це є великий дарунок від Бога для людства. І наше не лише покликання, але й завдання зберегти природу і дати можливість прийдешньому поколінню насолоджуватися чистим повітрям, чистими лісами, чистими річками, чистим довкіллям, щоб споглядати красу Божого творіння і дякувати Богові за ці дари. Але щоб це зберегти, треба докласти немало зусиль. І тому зараз є ще можливість зберігати, і тому мусимо працювати максимально. Бажаю всім нам, щоб особливо в нашій країні могло розвиватися ця екологічна місія для того, щоб справді були плоди. Буде праця, будуть плоди. Цього бажаю всім нам, щоб наше прийдешнє покоління могли сказати, справді ми молодці, ми трудилися і зберегли.